живому, істинному, єдиному, тому, який має безмежну владу, скажемо, слава Богу. І це дійсно прекрасно знати, розуміти і ще більше пізнавати живого, істинного Бога. Ми маємо цю привілегію, ми маємо цю можливість просто зараз і сьогодні приходити до, якби, до начальника нашої віри, єднатися з ним і мати з ним спілкування. Я думаю, кожен з нас вже читав такі слова, які написані Матфія. Там звучить такі слова, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я серед них. І я не знаю, кожен хтось розуміє собі ці слова, що якби в ім'я моє, то я серед них. Що це означає, ну, персонально для мене? Я розумію це, що я збираюсь, якби, якщо в ім'я Боже, то це для нього. Це в першу чергу якби не для себе, а в ім'я того, чого я збираюсь, це для нього. І це є якби велике для нас надбання, коли ми збираємось, в першу чергу ми маємо спілкування між собою, а потім з Богом, тому що в ім'я Його ми є на цьому місці. Це є жива для нас така надія. І читаю одні такі слова, всім нам давно відомі, це Івана, Євангелія Івана, 15 розділ, із першого вірша. «Я є справжня виноградна лоза, а мій отець – виноградар. Усяку галузку у мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб росніше родила. Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. Перебувайте у мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, адже не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не може робити нічого. Хто в мені не перебуває, буде відкинений геть, мов та гілка, і всохне. Їх збирають і кидають в вогонь, і вони згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть, і станеться вам. У цьому прославиться мій Отець, що ви приносили багатий урожай і стали моїми учнями. Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Тож, перебувайте в моїй любові. Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в любові моїй, так само, як я зберіг і заповіді мого Отця, перебуваючи в його любові. Це я сказав вам, щоб моя радість перебувала у вас, і щоб ваша радість була повною». Всім нам знайомі слова, але скільки в них такої повноти і глибини, що коли починаєш роздумати, то здивовуєшся, наскільки воно є глибоко, що ти розумієш, що ти є галузкою, але ти перебуваєш на лозі, ти п'єш той самий сік, що і лоза, тобто ти є одне ціле. І якби такий є вислів, що Бог є серед нас, як я говорив спочатку, то Ісус якби акцентується увагу на те, що Бог є в нас. Його жива вода є вона в нас. І от наскільки глибоко це проникає в нас, що от, якби, щоб наша радість в Христі була повною. Зачитаю ще одні слова, це Ефесян, 3 розділ, ні, 1 розділ, і 18 вірш. «Просвітивши», це якби молитва Павла, «просвітивши очі вашого серця, що ви знали, якою є надія Його покликання, яке богатство слави Його спадщини у святих, яка неосяжна велич Його сили в нас, котрі віримо в дію могутності Його сили». Знаєте, от я проповідую ці слова, але для мене вони якісь є такими неосяжними, бо вони для мене якимось новим, бо тут написано, яка неосяжна велич Його сили в нас. Тобто, російським текстом, яка могущественна дія сили Його в нас, не в якихось інших речах, а в нас, в мені, конкретно в мені. Наскільки ось це глибоко, якби весь старий заповідь будується на тому, що Бог був серед народу, Він був в скині, в храмі, весь якби будувався на те, що коли Ізраїль йшов на війну, вони казали, що Бог є серед нас, і ми йдемо, і ми переможемо. І весь якби акцент робився на це, що Бог був серед народу свого. А весь новий заповіт будується на іншій, новій такій істині, яка говорить, що Бог, Він є в людині.
Він прийшов у вигляді людини і показав нам, наскільки він є близько до нас, наскільки він є в нас. І тут написано, і як безмірно величіє могущество його в нас, в мені, наскільки його безмірна сила. Тобто, коли ми перебуваємо в ньому, і наскільки його є безмірна могутність його сили в нас. І ось, коли Бог забрав наші кам'яні серця, ті, які непридатні для якоїсь обробки, Він поклав нам плотяні серця, які є живі, яких є життя. І ось Він почав працювати з такими серцями, які є живі. І Він поселився в них, тому що кам'яними якби, не можна ними якби, керувати, давати їм якусь можливість до життя. Вони є кам'яні і все. А плотяні вони мають життя, вони мають слух, вони мають чуття, відчуття того божественного. І Бог дав нам такі серця, і ми маємо цю такі серця, з якими може працювати Бог. І це є для нас велике надбання. І наскільки, знаєте, в часу ми обожествляємо свій ум, розум свій, коли здобуваємо якісь знання, ми стараємося якось більше розумом осягнути ті речі, які от не пояснюються якоюсь наукою, якимись законами, якимись речами. Тому що це дуже складно пояснити тими законами, які ми знаємо на цій землі, які діють, що Бог в людині. Бо ще є місце, що Божий храм є в нас. І от якщо храм без Бога, то якби то не та справа, що має бути. І написано, що Бог є в нас, і Він діє в нас. І це є велике для нас надбання. І я зачитаю ще одні такі слова. Це є також Ефесян, 3 розділ і 20 вірш. А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо. Йому слава в церкві, в Ісусі Христі, на всі покоління і на віки віків. Амінь. А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше, ніж ми просимо, ніж ми бажаємо, ніж ми хочемо. Він може зробити силою, яка діє в нас. І ця сила – це Ісус Христос, який в людині, який діє в кожному з нас. Принаймні молитва і бажання мого серця, що ми помолились, щоб Бог взяв наші серця в свої руки, що ми були в ньому, і щоб наші серця, вони приносили радість для Бога. Ми приносимо свої коліна і помолимося до живого істинного Бога.